Два відділення КНП «Тячівська районна лікарня» екстреної невідкладної медичної допомоги і анестезіології та інтенсивної терапії отримали статус «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». У цих відділеннях був проведений гігієнічний аудит, де фахівці служби організації інфекційного контролю визначили проблемні моменти, які потребують вдосконалення. Відтак надавали рекомендації, проводили тренінги з медперсоналом. Після проведення повторного аудиту визначили, що зазначені відділення відповідають високому статусу «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Ці відділення досягли найвищих рівнів гігієни. У них налагоджена система гігієни рук, знезараження інструментів, в них сучасна європейська система прибирання, і вони дійсно працюють згідно наказів МОЗу і європейських стандартів. Серед районних лікарень Тячівська районна лікарня першою отримує знак «Чистої лікарні». Директор медзакладу Федір Яринич розповідає, служба з організації інфекційного контролю проводила аудит серед закладів охорони здоров'я області ще у 2018-2019 роках. До відзнаки готувалися протягом тривалого періоду. Це для мене приємна подія. Ми цей сертифікат, що повинні були отримати у 2019 році. В зв'язку з ковідом, у 2020 році, коли почалося, значить, цей сертифікат ми не отримали, було повторно проведено перевірку, значить, і ми його сьогодні отримаємо. Ми відповідно підготовили засоби, інвентар для проведення відповідного прибирання приміщень, які відповідають цим стандартам. Закупили диспенсери, закупили дозатори, закупили системи двохвідрового прибирання приміщень. Почесні відзнаки фахівець служби з організації інфекційного контролю Тетяна Власюк сьогодні урочисто вручила старшим медсестрам відзначених відділень. Привітала з цим досягненням та побажала медперсоналу лікарні не зупинятися на досягнутому. Щоб дійсно медична послуга, яка надається в вашій лікарні, дійсно була б не тільки якісною, кваліфікованою, але й безпечною як для вас, так і для ваших пацієнтів. Аудитори кажуть, разом зі статусом «Чиста лікарня безпечна для пацієнта» заклад охорони здоров'я виходить на новий рівень гігієнічної підготовки працівників та отримує чітко налагоджену систему гігієни, підготовлений практично та обізнаний теоретично персонал, престиж та публічне схвалення, а також високий кредит довіри до лікаря.